В обласному центрі минулими вихідними проходили змагання із тхеквондо. Серед уболівальників та поціновувачів цього екзотичного виду спорту були наші кореспонденти. Днями в Івано-Франківську відбувся 11-й відкритий турнір з тхеквондо на кубок «Золотий дракон», де своїми силами мірялися вихованці дитячої юнацької спортивної школи номер 3, а також команди з різних куточків України. За словами головного організатора турніру, а також старшого тренера «ДЮСШ номер 3» Ігора Йосипєва, статус турніру зростає і на даний час сягає рангу чемпіонату України. Саме в подібних турнірах формуються дитячі, юнацькі і дорослі команди. Я бачу як організатор змагань, що клуб живе, що процвітає цей турнір, що ми кожен рік проводимо його все краще з кожним роком, і масштаби турніру ростуть. Це є дуже добре, бо є здорова конкуренція. Якщо є здорова конкуренція, значить, відповідно, будуть і поєдинки красиві, цікаві. От. І я думаю, що буде турнір на високому рівні проведений. Присутній на змаганнях віце-президент Федерації тхеквондо Сергій Кіпаренко відзначив високий рівень підготовки вихованців дитячо-юнацької спортивної школи напередодні чемпіонату України з тхеквондо серед клубів. Сьогодення показало, що спорт не є останнім словом в розвитку людини і в розвитку захисника вітчизни. Тому що в останні роки забулися, що потрібно готувати захисників вітчизни. А захисники вітчизни починаються готуватися саме з таких змагань, з п'ятирічного віку. Тоді в нас не буде проблем з підготовкою солдатів. Думаю, сьогодні це актуально і діти будуть займатися все більше і більше. Цьогорічною особливістю турніру стала рекордна кількість учасників – понад 400 осіб з різних областей України. Приміром, учасники змагань з Кам'янця-Подільського кажуть, що прибули на турнір виключно за перемогою у прагненні проявити себе на повну силу та якнайкраще представити своє місто. Тобі подобається цей вид спорту? Ти плануєш ним займатися серйозно в майбутньому? Він мені подобається, я планую займатися ним, поки не поїду, поки не виграю усе. Ну, щойно ти переміг в поєдинку. От твої враження від цієї перемоги? Мені сподобався поєдинок дуже, але я би хотів краще, але поєдинок був сильний, тяжкий, але я його переміг. Я довго тренувався, щоб перемогти у цих змаганнях, здобути перемогу. Чому ти обрав цей вид спорту? Чому він особливий? Щоб стати сильнішим. Дітям побажати успіхів в спорті, щоб вони перемагали теж. За підсумками турніру, першість отримала Хмельницька область, другою стала Івано-Франківська дитячо-юнацька спортивна школа номер 3, а третє місце посів спортивний клуб «Квон». Кращими спортсменами з Івано-Франківська стали Тарас Машталєр та Ігор Снігур. Вони, а також учасники з інших областей, були відзначені пам'ятними кубками за кращу техніку та волю до перемоги. Надія Пилип, Михайло Ребристий. Новини телеканал «Раї».